Мої вітання в ефірі Влада Сумчанам. І сьогодні ми говоримо із директором комунального підприємства «Міськводоканал» Анатолієм Сагачем. Пане Анатолію, я вас вітаю і хотілося б розпочати із загального питання, як наразі функціонує підприємство. Дякую за питання. На сьогоднішній день підприємство працює стабільно, забезпечено всіми потужностями для безперебійного подання води цілодобово та відведення стоків. Є проблеми, ми ж розуміємо, що підприємство непросте, тому проблеми є, проблем дуже багато, але ті люди, ті професіонали, які працюють на цьому підприємстві, на сьогоднішній день вони справляються з поставленими задачами для того, щоб громада міста була з водичкою і стоки відходили на чисні споруди. Що робиться на сьогоднішній день і які заходи вживаються підприємством для того, щоб покращити і якість надаваємих послуг, і саму роботу. На сьогоднішній день, по-перше, що потрібно, щоб у нас не було таких великих проблем, які є, це доробити наш основний напірний колектор. Те, що зробили від вулиці Заливної до вулиці Криничної, це вже другий етап, тому що перший етап ще робився років 3 назад, 4. Ще потрібно, на сьогоднішній день розробляється, по моїй інформації, проєктна кошторисна документація. Це потрібно від вулиці Криничної до через дюкерний переход через річку Псел, доробити ці роботи до самих очисних споруд. Що нам це дасть? Це нам дасть економію споживання електропостачання, тому що ми всі розуміємо, що напірний колектор, самі стоки відходять за допомогою насосного обладнання. Що потрібно ще? Потрібно зробити повну реконструкцію очисних споруд. Тому що на сьогоднішній день саму велику більшість електроенергії йде на роботу насосного обладнання на очисних спорудах. Це більше 50% всіх потужностей самого підприємства. Тому потрібно цю реконструкцію робити. На сьогоднішній день розроблено підприємством, було ще в 2017 році ТЕО і предпроєктна кошторисна документація. Орієнтовно на сьогоднішній день для того, щоб зробити четверту чергу роботи очисних споруд, приблизно потрібно 30 мільйонів доларів. Ми всі розуміємо, що ні в бюджеті, ні таких коштів ніхто не дасть, тому сьогодні ми ведемо перемовини з міжнародними організаціями, з банками. Це і Світовий банк, це і ЄБРР, це і Європейський інвестиційний банк, для того, щоб зрозуміти, на яких умовах ми можемо отримати ці кошти, на який термін, під які відсотки. Але проблематика це дуже велика, і її потрібно не сьогодні, так завтра її вирішувати. Тому що самі очисні споруди, вони були на сьогоднішній день розраховані на 130 тисяч метрів кубічних прийому стоків. Сьогодні місто стільки стоків вже не дає. Тому ми розрахували на 60 тисяч метрів кубічних четверту чергу. Для того, щоб місто стабільно могло жити і підприємство могло стабільно надавати такі послуги по очищенню і були по очищенню стоків, по прийому стоків. А що потрібно наразі зробити для того, щоб забезпечити місто безперебійною подачею води? Потрібно ще робити нові артезіанські скважини, тому що в 2020 році вступає в дію нові санітарні норми, так називаємо СанПін, який нам каже, що, шановні, у вас є, це ще було підписано президентом ще в 2015 році, цей закон, є 5 років для того, щоб привести до санітарних норм 2020 року якість води. Сьогодні у нас дві скважини, Токарівський водозабір і Пришепський водозабір надають сьогодні по нормативу санітарних норм 2020 року дві скважини дають по вмісту заліза і по якості води хорошу воду. Потрібно ще зробити 4 скважини на Лучанському, Новооболонському
та Полянському і Липухівському водозаборі. На сьогоднішній день розробляється проєктно-кошторисна документація по новій скважині по Липухівському водозабору. Приблизна вартість цих робіт, я так думаю, десь буде на 19 рік, десь приблизно 22-23 мільйони гривень. Ну, це вже буде скважина, яка буде зроблена по самим новітнім технологіям. З передачею даних на підприємства там, чи ж GPS-и, тобто, ну, я ж. От, що ще потрібно зробити? Потрібно зробити реконструкцію всіх аварійних ділянок зовнішніх мереж. Це і водопостачання, та водовідведення. Але всі ми розуміємо, щоб зробити повну реконструкцію, потрібно дуже багато коштів. Та дуже багато часу, тому що по підрахункам НКРКП нашого регулятора, якщо б всі водоканали в Україні поміняли мережі, то для цього потрібна дуже велика кількість коштів і часу приблизно від 150 до 200 років. Це що стосується мереж. Але їх потрібно кожного року міняти, тому що, ну, як на сьогоднішній день, ми міняємо тільки аварійні ділянки. Особливо в останній час, ви бачите самі, що в місті дуже багато йде робіт, в основному по каналізаційним колекторам. Тому що час вже з колекторам десь приблизно 40-50 років. Час вже вийшов, і, як показує практика, приблизно десь 70-80% труби вже немає. Тобто є лоточок, по якому йдуть стоки. Якщо дощові води потрапляють туди до колектора, то він попадає, лягає і все, тоді вже тільки аварійно приходиться робити роботи. А щодо діючих тарифів на послуги, чи є вони, на вашу думку, економічно обґрунтованими? Ну, на сьогоднішній день діючі тарифи не відповідають реаліям. Чому не відповідають? Ще коли приймали нам, робили коригування тарифу нам в грудні місяці 2017 року, останнє коригування було у нас в січні цього року. Ми тоді вже нашому регулятору казали, що, шановні, ну, як мінімум по двом позиціям, це електроенергія, яка вже на той момент була з 1 січня збільшена на 16,2%. Це вже не відповідало економічно обґрунтованому тарифу. І друга сама така ощутима цифра – це спецводокористування. Це податок на підняту воду. В державному бюджеті ще в листопаді місяці 2017 року в державному бюджеті на 2018 рік вже були закладені ці кошти, і ми тоді вже піднімали це питання, що, шановні, ну, в законі чітко прописано, що податок платиться тільки з юридичних і бюджетних організацій. Але ДФС з Міністерством фінансів на сьогоднішній день вирішило, що потрібно брати податок ще з усієї піднятої води і з тієї води, що п'є населення. Тому в наших тарифах закладені кошти на цей податок – це приблизно мільйон гривень. А на сьогоднішній день ми сплачуємо, повинні сплачувати 3 мільйони 600 тисяч. От уже 2 мільйони 600 тисяч – це вже ті кошти, які не закладені на сьогоднішній день в тариф. На сьогоднішній день, опять же, що стосується тарифа, да? От сьогодні мені надали мої працівники з планового відділу. Сама цифра, яка сьогодні, різниця між, якщо б нам з 1 січня встановили, скоригували тариф, от на сьогоднішній день, на 15 серпня 2018 року, у нас не б'є по коштам приблизно 14,5 мільйонів. Тобто ці кошти, які це, куди б пішли б ці кошти, якщо вони, підприємство їх отримало від населення? Перше, це пішли б кошти на виконання інвестпрограми. Друге, ці кошти пішли б на сплату електроенергії. На сьогоднішній день борг підприємства перед сумою обленерго 60 мільйонів гривень. І приріст приблизно пішов десь 20 мільйонів от за 7 місяців. Чому? Тому що тариф на сьогоднішній день не економічно обґрунтований. Як керівник підприємства, який ви бачите вихід із цієї ситуації? Ну, вихід один. На сьогоднішній день ми звернулися ще в квітні, ну, перший раз ще в лютому, але тоді Нацкомісія не працювала, тому другий раз ми звернулися в квітні цього року, щодо коригування, надали свої цифри щодо коригування тарифа. Перше засідання вже пройшло в серпні місяці. На наступному тижні у нас буде друге громадське обговорення, і на вересень місяць ми так сподіваємося, що Нацкомісія винесе вже коригування, але з 1 жовтня йде ще збільшення вартості електроенергії для
енергетичних компаній. Тому той тариф, який скоригується в вересні, з 1 жовтня не буде вже відповідати економічно обґрунтованому тарифу. На сьогоднішній день, ну, я, чесно кажучи, вихід, ну, звертаємося до міської влади, щоб допомагали нам коштами, щоб сплачувати ту різницю, що ми получаємо від населення, там від юридичних бюджетних компаній, да? Щоб ми ту різницю, яку нам не вистачає на сплату електроенергії, щоб міська рада допомагала нам. Ну і хотілося б дізнатися, які плани у роботі міськводоканалу на найближчий час. Роботи дуже багато, задач дуже багато. Сьогодні розробляється і технологічна схема, сьогодні і розробляється, і от сьогодні буде вже, вчора був проведений тендер департаментом ЖКХ міста щодо схеми оптимізації водопостачання та водовідведення в місті. На сьогоднішній день я сподіваюся, що ми вже закінчимо в цьому році білінгову систему, що надасть нам можливість самим уже виставляти квитанції людям і самим контролювати цей процес, щоб ми не працювали з приватною компанією, а вся інформація була, вся база даних була на підприємстві. На сьогоднішній день, дякуючи і міській владі, і міському голові, і депутатському корпусу, виділяються кошти на ремонт на каналізаційних колекторів. Це і по вулиці Панфілова, там де тисячник у нас ліг, це і по вулиці Сєчинова, 600 діаметр, це і по вулиці, продовжуючи по вулиці Засумській, Садовій, Пролетарській, ще закінчують ці роботи. Сьогодні стоїть питання, вчора міський голова піднімав питання щодо ремонту вулиці Набережної Кістрілки, ви бачите, да, що вже 3 місяці чи 4 вже розкриття там йде. Всі ми розуміємо, що коштів на кожен об'єкт потрібно дуже багато. Якщо взяти, кожен об'єкт сьогодні обходиться приблизно десь 12-20 мільйонів гривень. Це чому такі цифри? Тому що діаметри всі дуже великі. Діаметр від 500 до тисячника. Тому ціни на сьогоднішній день і на матеріали збільшуються. Дай Бог, щоб успівали робити ту роботу, яка на сьогоднішній день закладена в проєктно-кошторисну документацію, щоб встигали хоча б за цінами. Які ще цілі? Цілі – це виконання інвестпрограми, яка поставлена на цей рік. Що стосується інвестпрограми, то там і чому ми дуже хочемо зробити, так? Тому що там є заміна і насосного обладнання, яке дає нам зменшення тоді потребління електроенергії. В тому році ми поміняли повністю весь третій підйом води. Зараз іде у нас для енергозбереження, ми повністю міняємо електрообладнання, освітлення по підприємству, це і на очисних спорудах, і на КНЕСах, в НЕСах. Розробляється на сьогоднішній день більше 8 проєктів, проєктно-кошторисної документації. Якщо ми встигнемо, будуть кошти, то якісь роботи почнуться в цьому році. Але на 2019 рік вже розробляємо проєкти щодо і водопостачання, і водовідведення.